Ну, Степан. Все знаете, падаете не втримати, да? Давай. Поля. Оце надарився ти, Миколай. Сподобався твій подарунок? Угу. Да. Що ти скажеш святому Миколаю? Спасибо йому. 19 грудня – день, коли до кожної дитини приходить сивобородий Миколай, який дарує мріяні подарунки слухняним хлопчикам та дівчаткам. У нашому місті цим чудотворцем є волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Вони щороку проводять у Кременчуці благодійну акцію «Святий Миколай дітям». Протягом 2 тижнів до офісу Миколая небайдужі кременчужани приносили солодкі подарунки та подарунки відповідно до обраних на фейсбук-сторінці «Мрій дітей». Дякую святому Миколаю за подарунки. Дуже хотіла, щоб був зв'язок. Дякую йому велике, що він доставив нам такі добрі, хороші подарунки. Ми тепер можемо підзарядити телефони і бути радісними. Що скажеш святому Миколаю? Велике дякую. Тобі сподобався подарунок? Так. Да. Що ти скажеш святому Миколаю? Спасибо. Хочу йому сказати, щоб він так зробив, щоб швидше війна закінчилася, щоб мир був в країні, і щоб були спокійні ночі, щоб ми могли нормально спати. А то і сирени, і світу нету іноді, і маленьким дітям страшно знаходитися. Тому дякую йому велике за таку підтримку. Отримав подарунок такий, як хотів? Так. Да. Що ти хочеш сказати, передати святому Миколаю? Спасибо большое. Батьки дітей вдячні волонтерам за таку ініціативу, бо саме зараз, як ніколи, важливо, аби діти мали змогу все ще вірити в дива та добро. Родители – это родители, да, они все равно заказывают подарки, родители наперед уже думают. А вот когда от посторонних людей еще тоже получают подарки, я считаю, что это вообще супер. Хорошо, что есть такая организация, вот честно. Как говорится, пусть Бог помогает, и дальше им работать, и всем помогать. Завдяки спільній праці волонтерів та небайдужих кременчужан, 104 дитини з сімей вразливих категорій отримали свої омріяні подарунки, які так довго чекали. Ми завершили марафон написання листів. Тим процесом безпосереднім – це вручення особистих подарунків, здійснення дитячих мрій, за що велика подяка, маючи таку нагоду, кременчужанам, які долучилися, які здійснювали мрії, стали чарівником. І сьогодні саме волонтери завітали до всіх діточок і вручили найбажаніші подарунки. Тому всім, хто допоміг, велике дякуємо і маємо надію, що таким чином, рухаючись вперед, ми пришвидшимо перемогу. Організаторами щорічної благодійної акції «Святий Миколай дітям» є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.